виборів. Вчора Конституційний суд визнав законним розпуск Верховної Ради. Що ви думаєте з приводу цього? Я з цього приводу можу сказати тільки одне. Конституційний суд учора прийняв незаконне антиконституційне рішення. 28 червня в нас День Конституції, всі будуть святкувати. Насправді вони вчора розтоптали Конституцію, тому що вони прийняли політично мотивоване рішення, що, мовляв, низький рейтинг парламенту, тому треба його розпустити. У мене питання, а коли в нового парламенту через півроку буде такий же рейтинг, як у нинішнього, його теж треба буде розпускати? А коли у Зеленського через півроку буде 5% рейтинг, теж треба дострокові президентські вибори проводити? Відповідальність за вчорашнє рішення Конституційного суду у першу чергу лежить на самих суддях Конституційного суду, які начхали на Конституцію, на закон, і верх взяла політична доцільність. Недаремно голова Конституційного суду кілька разів ходила в адміністрацію, отримувала ЦУ. Також відповідальність за рішення Конституційного суду, неконституційне, лежить на колишньому президенту Порошенку. Бо саме він після Революції Гідності, коли була можливість притягнути до відповідальності суддів Конституційного суду, які дали Януковичу узурпувати владу, Порошенко замість того, щоб посадити їх в тюрму, він з ними співпрацював. Він несе повну відповідальність за неконституційне рішення Конституційного суду. І головне, чому вчора відбулося неконституційне рішення? Тому що коли в 10-му році ті самі судді Конституційного суду допомогли Януковичу узурпувати владу, створити коаліцію тушок, вони за це не відповіли. Будь-який злочин, за який немає покарання, провокує нові злочини. Саме тому я хочу сказати тим суддям, влада зміниться. І коли вона зміниться, я їм гарантую, вони всі сядуть на лаву підсудних за те, що сьогодні розтоптали Конституцію і допомагають Зеленському узурпувати владу, використовуючи політичний момент. І Зеленський, і судді Конституційного суду за це будуть відповідати. Тому що вони сьогодні топчать Конституцію, це означає, що країна, де влада не поважає закон, не поважає Конституцію, не поважає верховенство права, ця країна не має майбутнього, не має перспективи економічного розвитку і достатку кожної української сім'ї. Тому що ні один інвестор не прийде в Україну, де нема поваги до закону і до Конституції. Сьогодні президент і Конституційний суд топчаться по Конституції, ігнорують її заради політичної доцільності, заради досягнення власних інтересів. Політична доцільність може бути різна. Для того і є Конституція, для того і є Конституційний суд, який повинен, незважаючи ні на яку політичну доцільність, стояти виключно на позиції Конституції. У нас немає сьогодні Конституційного суду. Ті опудала в мантіях продажні, не всі. Там п'ятеро людей залишились чесними, яким треба воздати належне. 11 суддів, які голосували за узурпацію влади Зеленським, це опудала в мантіях, яким українці платять по мільйону гривень у місяць зарплати, які мають пожиттєве утримання, космічні зарплати і космічні пенсії. І люди від них вимагають одно – верховенство права і верховенство Конституції. Ці опудала в мантіях, які...